Ну а допоки політики готуються до виборів, у Вінниці відкривається новий дитячий садочок. Уже восени на вулиці Маліновського розквітне соняшник. Саме так планують назвати дошкільний заклад. Раніше це була початкова школа гуманітарної гімназії номер 1. У минулому році її учнів перевели до 25-ї спеціалізованої школи. Приміщення звільнили. До речі, воно було побудоване на початку 60-х років минулого століття і 36 років там знаходився саме дитячий садочок. І знову буде. Докладніше розказує Ростислава Заробінська. 16 років. В цій будівлі навчалися учні початкових класів школи номер 1. Сьогодні цю споруду вивільнили під дитячий садочок, який колись тут був. Після реконструкції його відвідуватиме близько 300 діток. Аби встигнути здати садочок номер 19 восени, капітально оновлювати його почали практично за відсутності грошей. Держказначейство проплати затримує, тож підрядник ТОВ «Мур» виконує роботи за власний рахунок. Ми працюємо з казначейством в цьому напрямку і, ну, звичайно, якби будемо намагатися пришвидшити можливості перерахування відповідних там сум згідно графіка. Наразі повністю виконали демонтажні роботи. Покрівля, стелі, підлога – все, що прийшло у непридатність, знесли. Ведуться роботи по підсиленню деяких елементів стін, ведуться роботи по полам, по розводкам тепла, розводки водопроводу, електроенергія повністю вже розведена, наружні сіті зроблені водопроводу, каналізації. Соняшник, а саме таку назву отримав садочок, оновлюватимуть з використанням сучасних енергозберігаючих технологій. Оригінальним буде і дизайн приміщення. Садочок буде енергоекономічним, таким економним. Крім того, для дітей будуть створені комфортні умови у плані безпеки, у плані збереження здоров'я, тому що одним із пріоритетних напрямків роботи буде все-таки збереження і зміцнення здоров'я наших діток. Будуть поли з підігрівом, будуть нові вікна, буде утеплено фасади. Садочок розрахований на 170 місць, втім його відвідуватиме значно більше дітей. Вже в жовтні тут запрацюють 9 груп. Всі вони матимуть комунікативно-лінгвістичний напрямок. В бюджет на реконструкцію соняшника заклали 12,5 мільйонів гривень. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».